Я працював до війни у цьому магазині. У мене були свої клієнти, свої друзі тут на ринку, дуже багато. Навіть кум, всі були з ринку. Але трошки прийшлось поїхати за кордон, дещо побачити. Але друзі тут на місці лишились, тому я завжди сюди приходжу в гості або навіть дещо, якщо треба, допомогти. Олександр Лихошерст – командир артилерійського розрахунку. У грудні 2022 року добровольцем приєднався до 67-ї бригади добровольчого українського корпусу. Я затримався дуже надовго, про що я шкодую. Я запізнився майже на рік війни. Моя війна почалася 1 грудня 2022 року. Але, як показав час, це все було недаремно. Я встиг на навчальний процес, на підготовку. І все склалося, як має бути. Олександр Лихошерст каже, до початку повномасштабного вторгнення залишив роботу на ринку та поїхав за кордон. Про війну дізнався, коли був у Польщі. Я сам побачив інтернет, все показав. Поки я збирався, вияснилось так, що неможливо просто поїхати з цієї роботи, і прийшлось трошки затриматися. Чоловік каже, проходив підготовку на Львівщині. У 2000 році служив в армії, тому досвід в артилерії вже мав. У мене друг служить в цій самій бригаді, і він мені дав такого, скажімо, дружнього копня. Сказав, що нам бракує людей, які вміють по цій справі розуміються, минаючи всю Україну, минаючи вже на сході розбомблені міста. Ми шукали, де нам треба зупинитися. І тоді я вже побачив те, чого вони показують по телевізорі. Розвалені 9-поверхові будинки, такі, як в нас в місті Тернополі, такі звичні для ока, і 5-поверхівки, повністю без під'їздів. Більше року Олександр Лихошерст воює на Бахмутському напрямку. Там розрадує справді був гумор. Не знаю чому. Це був новий, цікавий гумор. Місцями трошки, можливо, чорний такий. Але це дуже тримало бойовий дух. Насправді було деколи місцями і страшно, і деколи незрозуміло, що відбувається. І ти не знав, що робити. Але хороший колектив має дуже велику силу. І це все не має значення. Чоловік каже, на передовій почав готувати для побратимів. Найчастіше готує домашні страви та десерти. І мені мої друзі подарували шеврон. Такий смішний. Ніхто не жарить так, як я. Так що я освоюю ще одну таку роботу. Вчуся і борщі варити, і голубці ліпити. Саме складне – це, звичайно, вареники, бо всі люблять вареники такі, як їхня мама робить. А голубці з м'ясом, то їдять і так добре. Олександр Лихошерст розповідає, пішов на війну заради 15-річного сина. Але я пішов на ту війну ради того, щоб не прийшлося нашим дітям це пережити. Скажімо так, і в цьому участвувати. До всього треба бути завжди готовим. Мій син це розуміє. Плани одні, щоб війна закінчилася нашою перемогою. Це саме основне. І докласти всіх зусиль, і щоб це було справді гарно, яскраво, і щоб це було всім зрозуміло, що от вона перемога. Наталія Бунчук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.